Херсонському академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Коліша відбулося свято краси, щорічний конкурс «Міс Мельпомена». 13 дівчат віком від 14 до 20 змагалися за титул головного обличчя театрального фестивалю «Мельпомена Таврії». Про цікаві моменти конкурсу та переможницю – прямо зараз. Для багатьох з красунь змагання на сцені під софітами було вперше у житті, але дівчата змогли опанувати себе і гідно виступили під час усіх виходів. Критеріями відбору конкурсу були розум, артистизм та проявлення особистісних рис учасниць. Режисери цьогорічного «Свята краси» приємно вразили гарними постановками виходів. Вже з початку заходу, коли дівчата постали перед глядачами в ефектних сукнях з масками на обличчях, стало зрозуміло – увечір буде цікавим. Наступний етап конкурсу пройшов не менш яскраво. Учасниці дефілювали на сцені в образі джазових дів. Конкурсантки втілили власні ідеї у виборі вбрання для цього виходу. Під час конкурсу талантів дівчата демонстрували акторську майстерність. Декілька з них виголошували монологи. Інші намагалися вразити журі співом. Глядачі «Міс Мельпомени» також побачили танці учасниць. У фіналі претендентки на перемогу виходили у вечірніх сукнях. Переможницею онлайн-голосування, яке проходило на сайті драматичного театру, та другою віце-міс стала Анастасія Херовимова. Перша віце-міс – Юлія Покитько. А титул «Міс Мельпомени-2013» і приз глядацьких симпатій отримала Катерина Семенова.